з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Сьогодні сота доба, як росіяни сказали, що візьмуть Київ за 2 дні. Український народ путінські плани зламав. Українські військові продовжують вдало відбивати рашистську навалу і наближати нашу перемогу. Про головне на цю годину – далі. На Дніпропетровщині окупаційних військ немає, ситуація контрольована, зараз у громадах все спокійно. Але прикордонні території області постійно під ворожими обстрілами. Вчора ввечері ворог поцілив по території Апостолівської та Зеленодольської громад. Рашисти прицільно били по Мар'їнському, цілеспрямовано знищуючи населений пункт, де й так багато пошкоджених та зруйнованих будинків. Через останні прильоти знищені повністю ще 2 оселі. Крім того, отримали поранення 35-річна жінка та 2 дітей 5 та 10 років. Їм надали меддопомогу, госпіталізація, на щастя, не знадобилася. Проте вночі орки знов гатили по Зеленодольській громаді. Обстріляли Зеленодольську громаду по прикордонній території, в полях. Нічого страшного, нічого незначного. Наразі працюємо над відновленням газопостачання та електропостачання, яке вчора було зруйновано в населеному пункті село Мар'їнське. Цими рашистськими організмами, нелюдями. Майже 350 маневрених авто отримали українські військові від Дніпра. З початку війни Дніпровська мерія у співпраці з фондами та координаційним штабом волонтерів передає на фронт потрібний транспорт. Чергова партія – 19 новеньких пікапів, джипів та швидких. Усі автівки придбані в Європі коштом обласного та міського бюджетів. Вони пройшли необхідне технічне обслуговування та замінили колір на темно-зелений. Автомобілі швидкої вивозитимуть поранених із зони бойових дій. Швидкі повністю укомплектовані. Тут є переносні бокси, ноші, медикаменти. Нині тривають перемовини в Європі щодо придбання нової партії машин. Йдеться не лише про пікапи, а й про 5-тонні вантажівки. Ми передали 16 пікапів і джипів, 3 скорої допомоги для нужд наших військовослужащих. Необхідність, я думаю, говорити о ній не стоїть. Це зрозуміло, що зараз крайне нуждаются наши защитники в транспорте, именно в таком высокомобильном для выполнения различных боевых задач. Дальше будем продолжать в этом направлении действовать. Это качественные автомобили, которые, звичайно, повысят боеготовность нашего подразделу, которые сразу же после передачи будут направлены подразделы для выполнения боевых заданий. По-перше, это надежность. По-друге, це проходимість. По-третє, це економічність і швидкість. Безпілотний комплекс та наземна станція управління від Калуш-оркестра для ЗСУ. Музиканти придбали для військових підіту. Це добре відомий в українській армії дрон, який використовують для розвідки та коригування вогню артилерії. Зазначимо, він українського виробництва. Придбані дрони стануть очима наших військових, шукатимуть цілі та передаватимуть координати ворожої техніки. Ось так 11 мільйонів гривень за рожеву панаму фронтмена гурту та 900 тисяч доларів за статуетку переможців Євробачення перетворились на підмогу ЗСУ. Торгували понад 500 000 гривень для українського війська і в Укравтодорі. Відомство продало легендарний дороговказ з напрямком руху для окупантів за рекордні гроші. Йдеться про ось такий дорожній знак, і за нього на аукціоні виручили 631 тисячу гривень. У благодійних торгах взяли участь 29 людей. Стартова ціна лота – 50 тисяч, потім вона зросла у 12-ро. Аукціон пройшов онлайн на ресурсі «Прозоро». Отримані гроші перерахують на потреби ЗСУ. Нагадаємо, легендарний дороговказ створили на 3-й день російського вторгнення, коли дали вказівку в усіх областях демонтувати або ж замалювати дорожні знаки, щоб дезорієнтувати ворога на місцевості. Лот, проданий на аукціоні, вказував чіткий напрямок рашистам на Сумщині. З вірою в ЗСУ та перемогу України. У Покровській громаді Дніпропетровщини пройшов флешмоб під назвою «Лист солдату». Учасниками стали учні місцевих шкіл. Понад 200 дітей створили малюнки, у яких висловили свою вдячність військовим за захист, віру в наших вояків та їхню сміливість і непереможність. Дитячу творчість відправлять в окремі підрозділи Збройних сил України. Так діти підтримують бійців, які захищають нашу країну та нагадують – їх чекають вдома.
Бандуротерапія – це поєднання класичного звучання бандури та андеграундної електронної музики. У Кам'янському запустили новий музичний проєкт – симбіоз народності та техно, аби підтримати українських бійців. Наразі запланований тестовий тур по області. Також у планах грати військовим на передовій. Із шанувальниками українського техно спілкувалася Анастасія Вільхова. Унікальність цього проєкту саме в тому, що такого проєкту просто в світі не існує. І ми хочемо поширювати українське на весь світ, тому взялись за цей проєкт. Поширити народний фольклор по-новому. Хлопці з Кам'янського вирішили це зробити за допомогою музики. У центрі уваги – бандура. Завжди мені імпонували ті звуки струн саме бандури. Не знаю, можливо, тому що я українець, і це істинно український інструмент. За струнно-щіпковим – Михайло. Він бандурист з Малку. Така історія, мабуть, кінематографічна, тому що мені було 4 роки, і моя дорога додому була через музичну школу. І я у мами завжди питав, як, що це таке, ну, коли ми туди підемо. Вона каже, музична школа, куди ми... Коли ми тоді підемо? Вона одного разу мене відбула, і був єдиний відчинений кабінет, це був кабінет мого викладача Осянікової Юлії Іванівни. І я туди потрапив, і все. І я з музичної школи не виходив вже 10 років. Потім Михайло ніс звучання бандури до людей в електричках та на вулицях, грав на міні-концертах. Та, як виявилось, українці мало знають про народний інструмент. Я нещодавно давав концерт у Дніпрі. І люди, я до залу питаю, ви колись зустрічалися з цим інструментом, ви там щось чули, і сидить 50 чоловік, і вони такі, ніхто, одна людина тільки сказала, що знає про бандуру. І я такий, я дуже здивувався. Так і вирішили спільно запустити новаторський проєкт бандуротерапії. Першу композицію створювали 3 студійні дні. Її назва «Тільки вперед». Вона нині звучить на радіостанціях України, а музиканти рухаються вперед та експериментують. Стиль різний, стилістика наших електронної музики, вона абсолютно різна. Ми починаємо грати від 110 ударів в минуту і розгоняємо в процесі сету до 125 ударів в минуту за хвилину. І в цьому є також такий певний драйв. Ми намагаємось то, якби... Почати зі спокійного і потім віддати драйв той людям, які є в нашій музиці. Драйв від бандури мають відчути й ті, хто стоїть на передній лінії захисту батьківщини. Тож музиканти, сподіваються, уже незабаром виступлять перед бійцями на передовій. Будуть різні напрямки, там, де буде перебувати біля, може бути, це вже окуповані території, які звільнили да, наші хлопці, це як Сумська область, а мабуть, це може бути Харківська область, Салатівка, тож, Бахмут, звичайно, Бахмут, там наші хлопці. Є дуже багато містечок, яких ми не будемо казати, так? Це буде маленька наша таємниця, але напрямків дуже багато і планів у нас дуже великі. Могутній український дух мають відчути в усьому світі, впевнені музиканти. Тож планують тур з бандурою країнами Європи. Усі виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ. Ми новатори та експериментатори. Анастасія Вільхова, Влад Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі запустили програму з перенавчання переселенців. В інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради зазначають, через війну в Україні змінився ринок праці. Наразі найбільш затребувані робітничі спеціальності – інженери з водопостачання, з монтажу систем опалення і водопостачання, а також будівельники. У соцмережі провели опитування, чи згодні переселенці перенавчатися, і отримали майже одноголосну відповідь «так». Навчання проходитиме в закладах профтехосвіти. Їх понад 250. Тривалість залежатиме від фаху. Навчання буде максимально насиченим та стислим. Аби приєднатися до програми, можна написати в чат-боту Telegram «Зайнятість Дніпра», Facebook-сторінку інспекції або на електронну пошту worksobaka.dniprorada.gov.ua. Ми запропонували перенавчання. Попрацювали з закладами професійно-технічної освіти, які є на території Дніпропетровської області.
оскільки на теперішній час зменшився період навчання, ось людей навчають більше вузька кваліфікації, і тому є можливість перенавчатись за найменш короткий час і отримати професію, яка надасть змогу людині або працевлаштуватися на будь-яке підприємство, яке працює на теперішній час, а також стати самозайнятою особою, надавати послуги населенню. На цьому в мене все. За 100 днів війни нам вдалося вигнати рашистів від столиці та півночі країни, знищити величезну кількість ворожої техніки та російських нелюдів. Незважаючи на їхні провокації, фейки та злочини, ми впевнено крокуємо до перемоги. Нам своє робити і нас не зламати. Ми мужня країна, Україна!